Чемпіона світу Андрія Котельника, який вдруге буде захищати свій титул. На цей раз проти офіційного претендента першого номеру рейтингу аргентинця, справжнього нокаутера Маркоса Рене Майдани, який зараз і з'являється у ринг. Насправді дуже цікавий боксер цей Майдана. Починав він свою кар'єру у себе на батьківщині в Аргентині, ну а потім поїхав до Німеччини, так би мовити, на смотрини, і там на нього подивились одразу, підписали контракт, тому що дійсно це справжній нокаутер, дуже видовищний боксер, нестандартний, і усі свої поєдинки, які проводив він у Німеччині, він вигравав достроково. Ну і так достатньо швидко він досяг першої строчки рейтингу. Багато спеціалістів вважають, що це дуже складний боксер для українця, але є такі, що рахують, що все ж таки свою справу зробить досвід українця. Таких боксерів, як Андрій Котельник, у Маркоса Майдани ще не було. Так, німці називають Котельника Андреас. Ну і тепер вихід чемпіона. Є приводи для хвилювання, звичайно, тому що, як я вже казав, Майдана справжній нокаутер. Але, в принципі, Андрій Котельник вже зустрічався з достатньо потужними боксерами, які володіють нокаутуючим ударом. І ніхто з них не зміг дістати Андрія. Котельника дуже міцний захист. Нагадаю, що це срібний призер Олімпійських ігор. Справжній професіонал, який любить і робить свою справу професіонально. Відповідально готується до кожного поєдинку. Ну і маємо надію, що сьогодні Андрій покаже свій найкращий бокс. Ну і тепер послужні списки боксерів. Першим у нас іде Майдана. 25 років цьому боксеру. 1,75 м у нього зріст. Вклався в вагову категорію 63,5 кілограми. 25 поєдинків усі він виграв. 24 з яких достроково. Так представляє дочірню компанію Universum Spotlight. Aus Argentinien der Herausforderer, Spotlight Boxing Team, Marcos René Maidana. В принципі, хто б не переміг у цьому двобою, в плюсах залишиться Клаус Пітерколь. А тепер послужний список Андрія Котельника. 31 рік, 63 кілограми, 400 грамів, в мене інформація, що 300 грамів. 1,71 м у нього зріст, на 4 сантиметри нижче, ніж аргентинець. 33 поєдинки, 30 перемог і 2 поразки. Тренує українця Михайль Тім. Рефери з Панами Хектор Афу. Вдасться перемогти Майдану якомога впевненіше. Хвилюється Михайль Тім, розуміючи, який супротивник сьогодні проти Котелі виходить. Ну, завжди є приводи для хвилювання, коли проти тебе такий нокаутер. Ну, дійсно, багато кого питав я, що вони думають з приводу
боксу, який демонструє Майдана. Всі кажуть, що це дійсно дуже хороший боксер, нестандартний, який б'є під різними кутами. Психологічно дуже стійкий Майдана, він завжди так виглядає, як переможець. Ну, все це зрозуміло, ми все ж таки знаємо, хто такий Андрій Котельник і на що він здатний. Ну що ж, поєдинок починається. У поєдинках, які мені довелося побачити, Майдана продемонстрував всі свої нокаутуючі якості. Постійно він тисне на боксера, вкладається в удари. В принципі, практично не працює він серійно. Викидає зараз, як ми бачимо, один-два удари. Ну і дуже активно починається поєдинок саме Майдана. В принципі, ми вже звикли, що Котельник не форсує події з самого початку. Так було, до речі, і в останньому поєдинку Андрія проти Норія Кімури. Особливо я мав на увазі все ж таки Гевіна Різа, коли у Англії Андрій відібрав титул чемпіона світу у місцевого боксера Гевіна Різа, перемігши того в останньому раунді технічним нокаутом. Так ось і в перших раундах взагалі Андрій віддав ініціативу. Дуже активно поводився Гевін Різ, багато ударів викидав. Постійно йшов вперед. Ну а потім все ж таки адаптувався до супротивника, вивчив всі його якості і пішов вперед. Ось ми бачимо, наскільки жорсткий цей Майдан насправді. Ще один привід для хвилювання в захист Андрія. Так, він дуже міцний, але є одна якість. Андрій полюбляє приймати удари на себе. Ось як зараз він залишається на місці і ховається за блоком. Поки що не вдається Майдані, прізвисько, до речі, у якого Ель Чіно, китаєць. Так, є в нього якісь там азіатське коріння. Зараз ми бачимо, навіть у блок дуже жорстко пробиває аргентинець. Що казати про ставки на цей поєдинок? Букмекери вважають фаворитом українця. Коефіцієнт 1,6 приблизно на українця і 2,5 на аргентинця. Закінчується перший раунд. Wenn er schlägt, bleibst du zu. Wenn er schlägt, bleibst du zu. Super. Und zwing ihn immer wieder zum Schlagen. Und immer wieder nach dem linken Haken sofort wieder aufpassen. Ne? Linker Haken kommt sehr gut bei ihr. Bam, trifft gut, ja? Und nach dem Schlag gleich wieder zurück. Komm her. Warte ruhig. Подивимось на повторі, як жорстко пробиває китаєць. На передматчевій прес-конференції обидва супротивники казали, що вони поважають один одного, в принципі, і знають про всі найкращі якості один одного, але вірять у свою перемогу. Ось нарешті починає активно діяти українець. Okay.
Так, є дірки у захисті Майдана. Ми бачимо, що він достатньо... Руки в нього такі розбросані. Особливо він відкритий під час своїх атак. Можна спрацювати на контратаці. Головне, що треба робити, бути більш активним. Не віддавати ініціативу аргентинцю. Не можна, щоб навіть рівними були раунди. З моєю інформацією, ніколи не зустрічались у спарингах Котельник з Майданою. Їх не ставили один проти одного. Так, джеб проходить. Бачимо, достатньо швидкі руки у українця. Єдине, що про що зараз можна хвилюватися і казати, що хотілося б, щоб Котельник не приймав так багато ударів на себе. Все ж таки, щоб він був більш рухливим. При тому, що вкладається в удари Майдана, можна його провалювати. Змушувати робити промахи. Вже вкотре походить лівий боковий від Котелі. Ось зараз чудовий проходить удар від Андрія. Так, ну, всі ми знаємо, що такого нокаутуючого удару у Андрія нема. Він більше покладається на швидкість та техніку. Але, в принципі, якщо захоче, Андрій може пробити як слід. Чого коштує хоча б його перемога над Гевіном Різом. Третій раунд. Ну, ми бачимо, як активно пішов рубитися просто Майдана. Не приймає цей розмін Котеля. Навіщо це? Ну, на передматчевій прес-конференції Майдан казав, що я був дуже радий, якщо українець піде зі мною у розмін. Ну, як то каже, дурних немає. Так, хоч і зараз дуже активно поводиться аргентинець, в принципі, якусь там перевагу можна йому віддавати. Хоча точних ударів і не проходить. Не будемо забувати про те, що Маркос Рене Майдана ще ніколи не проходив 12-раундової дистанції. Найбільше у ринзі він залишався на 8 раундів. У Андрія величезний досвід 12-раундових дистанцій. Він вміє раціонально використовувати всі свої енергоресурси. Так що... Те, як зараз активно поводиться Майдан, в принципі, на руку. Ну, зараз починає Майдан себе поводити. І нібито в нього не можна влучити. Проходять удари. Хоч і не потужні, але точні. Взагалі почав опускати руки
Майдана особливо. Зараз ми бачимо, шукає, він просто викликає українця на розміни. Ні в якому разі не потрібно з Майданою робитися. Ну, Котельник це, мабуть, все ж таки розуміє. Ось чудово. Особливо лівий боковий частенько проходить від українця. Про печінку також не забуває Котеля. Ну, до речі, бував у нокдауні, важкому нокдауні Майдана ще на початку своєї кар'єри. Канада? Кусен Бали? А що це за Бали Манен? Ось ми бачимо все ж таки. Тут такому хаотичному розміні проходить аперкот від Майдани. Але повернув удар і Котеля. Лівий боковий від нього прийшов. Ось у 2005 році зустрічався Майдана з Амаром Леоном, хоча він був не зовсім у своїй ваговій категорії. Так ось він пропустив потужний лівий боковий ще у першому раунді. Але підвівся і все ж таки довів справу до перемоги. На відходах зараз працює українець, бачимо. Так, у перестрілці джебами також українцю можна конкурувати. Бачимо, за швидкістю і за технікою у нього є перевага. У Майдані перевага лише у потужності. Чудово! Ну, якщо проходить ліві бокові, постійно треба турбувати саме зліва цього аргентинця. Тому що ніяких висновків Майдана не робить. Не руки тримає, як і раніше. Так, так, чудово, чудово. Треба, щоб якомога більше атак завдавав зараз Майдана. Нехай покидають його сили. Поєдинок 12-й раунд, зараз лише 4-й. Багато питань щодо Майдана, на що він здатний, чи може він пройти усю дистанцію, як він буде поводитись наприкінці поєдинка. Про це ніхто не знає. Так, на середній дистанції ми бачимо, українці також можна зачепитися. Пройшла тільки що двійка. Зараз вимальовуються деякі контраргументи від українця. Його досвід, його комбінації, його реакція думки, що найголовніше. Чудово, правий прямий проходить наприкінці 4-го раунду. Але витримує Майдана. Ти сидів. Вийде так оперує. Маєш добре. Оперує. Бам, бам, бам. Іммі віде та сайн. Lass ihn keine Pause, hörst du? Tief atmen. Ah, okay.
Нарешті нам режисери обирають моменти, саме коли атакує українець. Ось цей правий, а трошки нижче прийшовся цей удар, не у підборіддя. Щоб все ж таки потрапив у щелепу, мабуть, було падіння. Томас Ульріх зараз знаходиться у рингсайді. Багато боксерів Юніверсума. Ну, до речі, Володимир Сидоренко також вилетів сьогодні у Німеччину. Зараз знаходиться у залі, підтримує Котелю. Що стосується Сидоренка, то його поєдинок заплановано на 24 квітня. І зараз там йдуть переговори щодо матчу-реваншу з Ансельмо Морено, який відібрав у Володимира пояс чемпіона світу. Ну, за його словами, не дуже хочуть панамці зустрічатись з Сидоренко. Що нагадує, Сидоренко перший номер рейтингу, тож вони повинні зустрітись з українцем. Так, зловив тільки ще лівою рукою Андрій Майдану. Треба користатися цими моментами, коли просто опускає руки, вірячи у свою непробиваємість. Пропускає майданець, чудово. Бачимо, як нестандартно перебуває іноді аргентинець. Трошки коряво, але при цьому дуже небезпечно. Зараз приходить від нього удар. Що активно починає раунди Майдана, ну а потім все ж таки... Втома проявляється. Не може він постійно підтримувати високий темп. Робити такі глибокі вдохи. Майдана не вистачає повітря. Закінчується п'ятий раунд. Ich weiß, es ist schwer, aber du bist stark. Lass dich nicht provozieren von ihm. Du lässt die Deckung zu. Immer direkt den Weg punkten. Den kurzen Weg. Bang, bang, bang. Ja? Und wenn du Kontra schlagen willst, lernen wir ein paar Mal. Kurze Linke nur. Wum! Verstanden? Ja? Was wir trainiert haben, dass du runtergehst bei der Rechten. Verstanden? Danke. Ja? Was war? Ось ми бачимо, як... Який момент був у аргентинця. Оскільки потужна в нього правиця. І при цьому... Наш українець демонструє, наскільки він стійкий боксер, наскільки він добре тримає удар. Що насправді такі удари не кожен витримає. По-моєму, українець ще ніколи не був навіть у нокдауні. Повертаючись до послужного списку Маркоса, лише один боксер, який протримався проти нього усі раунди.
пройшов 6 раундів. Це був Даніель Беніто Карікуео. У 2005 році. Але тоді Майдана важив 68,5 кілограмів. І, в принципі, цей Карікуео з першої середньої ваги. Він набагато крупніше виглядав проти Майдана і протримався всі 6 раундів. Усіх інших Майдана ламав своїм постійним натиском, своєю потужністю і нестандартністю. А, до речі, якщо згадувати послужний список українця, то багато в нього було таких також справжніх нокаутерів, потужних боксерів. Ну, припустимо, той же британець Джуніор Вітер, якому програв Котельник за допомогою суддів. Багато хто бачив цей поєдинок, кажуть, що українець там аж ніяк не програв. Ось чудовий зараз піймав правим на зустріч Котеля. Так ось тоді Джуніор Вітер також всіх, просто всіх ламав на своєму шляху, перемагав достроково. Нічого в нього такого не вийшло у поєдинку з українцем. Дуже важко влучити у Котеля. Ми чуємо навіть жіночий голос, хтось підказує Андрію. Ось це частіше починає пропускати Маркос Рене Майдана, і це, мабуть, я думаю, нас влаштовує. Здається, Інна Менсер, чемпіонка світу, підказує і вболіває, що головне, за Андрія. Народилася вона в Казахстані, тож російською підказує. Зараз вона живе у Німеччині. Починає потужно діяти Майдана. Все в блок. І ось на 10 ударів в блок від Майдана. Один точний зараз від українця у щелепу. Ну, зараз велике питання, що більше беруть до уваги судді. Бачимо, вже просто почервоніли боки українця, наскільки потужно він б'є по ребрах. Ось чудовий лівий, дуже швидко, без розмаху пробив, українець піймав. Thank you.
Так, пішов назад. Майдана бере паузу. Вже він відчуває, що треба розраховувати на повну дистанцію. Це не той боксер, як були в нього попередні, яких він просто ламав вже на початку поєдинку. Майдана вже відчув потужність ударів і українця. Ось, чудово! Що хтось каже, не дуже і потужно, але яка кількість точних ударів приходить від українців. А вони потихеньку акумулюються. Чудовий раунд від Андрія Котельника. Тут вже можна казати про 100%, 100% перевагу. Camínalo, avanzando con él lo vas golpeando. Anda. Seconds out. Ring free, round 8. Número 7, Marco. 8. Fuera, fuera, segunda, vamos. Preparado. Box. Восьмий раунд. Ну, ось ми бачимо, що почав вище тримати руки Майдана. Мабуть, даються знаки підказки тренера. Вони бачать, що Андрій знаходить не дірки у захисті, а просто диріща. По-іншому не скажеш. Особливо мені подобається лівий боковий, постійно проходить від котелі. Так, був трошки удар після команди стоп. Ну і не подивіться, включив ноги Андрій, став більш рухливим. Багато хто казав, що можна провалювати Майдану, враховуючи те, як він вкладається в удар. Ну, особливо, якщо його закручувати, ви бачите, що він просто не встигає за супротивником. Не встигає повернутися, його можна застати врасплох. Поки що у нас темп трошки знизився. Нагадаю, що повинен був зустрітись Андрій Котельник з колишнім нашим співвітчизником Дмитром Солітою, який проживає і тренується в Америці. Але той поєдинок не вдалося організувати той бій, тому що, ну, за словами Котельника, дуже маленький гонорар був. Ось зараз проходить боковий навіть через захист українця і починає навіть зараз входити в розміни Котеля. Чудова кінцівка. Ringfreie Runde 9. Round 9. Bleib so konzentriert. Weiter operieren.
Девятый раунд. Ну, до речі, перший дев'ятий раунд у кар'єрі Маркоса Рене Майдане. Подивимося, як він буде поводитись. Ну, поки що, в принципі, не можу казати, що він виглядає занадто втомленим. Не вкладається він в усі удари, як на початку зараз, але все ж таки іноді вибухає дуже потужно. Сили в нього залишились. Дуже нервовий бій, всі хвилюються. Ну і теж, що робить Майдана, коли відходить Котеля, декілька джебів і потужний правий по тулубу. Активізується зараз Рене Майдана. Ну а що Котеля? Іде уперед, при цьому не атакує. І в такій позиції зараз краще виглядає Рене Майдана. Пропускає Котеля, потужний удар, але все одно йде уперед. Приймає цей розмір. Дуже хвилюючий раунд. Ось у мене аргентинець. Так, треба в'язати, клінчувати. Та нічого там не було. Не можна таке пропускати. Ось, чудово. Є ще час реваншуватись. Дуже багато не пропускав Котеля. Так, цей раунд однозначно за аргентинцем, але не забуваємо, що ми бачили, скільки він сил, скільки ударів він викинув, чи залишиться в нього сили ще на чемпіонські раунди. Дуже важливо буде, хто краще буде виглядати в чемпіонських раундах. Андрій, wenn der haut, bist du zu. Окей? Хвилюючий раунд був для українця, так як в цьому раунді він ще не пропускав. Ну ось, якщо ви чули, зацінений Менцер підказує, що роботай зараз ти, він здох. Ну, подивимось. Дещо, що в нього ще залишилось сили. Проходить двійка від Андрія. Ну, на жаль, немає потужності все ж таки у Котелі. Такий точний правий прямий проходить у голову і нічого. Але ж проходять удари, просто треба більш активно зараз діяти. Зараз, мабуть, все ж таки заважає кровотеча, бачимо, потік ніс у Андрія. Зрозуміло, що трошки важче дихати. Марко, Марко, Марко!
такі моменти, коли йдуть на випередження. Боксери має перевагу українець. Він робить все більш вузько і технічно, і швидше. Чудово. Зараз піймав на зустріч правий і лівий боковий одразу від Андрія. Активніше треба зараз діяти українцю. Треба вирвати усі ці три раунди останні. Невідомо, що там рахують судді. Ми знаємо, яке необ'єктивне суддівство буває у Німеччині. Якщо клуб робить ставку на якогось боксера, йому можуть віддати перемогу, навіть якщо він її не заслуговує. Ну, так як у 9-му раунді Рене Майдана зараз не поводиться, все ж таки сили його полишають. Треба виривати кінцівку. Давай, Котеля. Ну, однозначно, в цьому раунді українець був влучнішим. Більше точних ударів завдав. Але знову ж таки, судді. Невідомо, що вони там рахують. Beine lang. André, das klappt. Ja? Aber punkten, immer wieder punkten. Kein Risiko. Immer wieder da sein, immer wieder. Provozieren immer wieder. Und wenn er aufhört, sofort Überraschung. Ding, ding. Okay? Schnell, dumm. Du musst nur schnell sein, schnell sein. Aus dem Bein muss das kommen. Noch sechs Minuten. Du bist der Star. Ух, який удар пройшов, ви бачили? Яка стійкість. Обидва пропускають, обидва тримають чудово. Ще один лівий боковий. Скільки потужно. Нещодавно прочитав таке цікаве інтерв'ю за участю Котельника. Він розповідав, що його гонорари були дуже маленькими тривалий час у Німеччині. І насправді почали йому вже нормально платити, достойні гонорари. Тільки після поєдинка з Мохамедом Абдулаєвим. Після його перемоги. Тоді також був такий міжсобойчик у Юніверсумі, звели Котелю і Абдулаєва. Нагадаю, Абдулаєв – це боксер, який перемагав за полюбителем самого Мігеля Котто, який навіть у професіоналах надіслав у нокдаун Котто, але ж все ж таки програв. Це золотий олімпійський медаліст 2000 року. Так ось Котеля розібрав тоді Абдулаєва, виграв. І тільки тоді вже почали німці відноситись до українця більш поважно.
Ну і трошки розповів про свою біографію Котеля. Було в нього дуже важке дитинство. Навіть доводилось мити машини, щоб заробити собі на харчування. Ось таке цілеспрямованість. Андрій Котеля завжди дуже професіонально відноситься до своєї справи. Що знову не дуже швидко починають 11-й раунд боксери, але ми бачимо зараз і більше, здається, викидає ударів Майдана, але за кількістю влучних ударів все ж таки, на мій погляд, має перевагу українець. Тож останній раунд цього поєдинку, від якого буде багато чого залежати, тому що ми не знаємо, що там нарахували судді. Тож хто буде краще виглядати, може стати і переможцем взагалі. Зрозуміло, що в останні сили зараз будуть викидати обидва. Нервує Майдан, ми бачимо, після команди «Стоп» завдає ударів. Боротися зараз не потрібно, треба боксувати, треба більше ударів завдавати Андрію. Саме це хтось підказує з рингсайду. Андрію треба працювати. Майдана вже видно, буде постійно пресингувати, буде викидати удар. Він не зупиниться, він буде активним. Що тут трапилось? Треба ж чимось відповідати. Ще остання хвилина залишається. Чи включиться українець? Чудово! Нарешті. Можна піймати, можна наказувати аргентинця. Треба боксувати, не зупинятись. З останніх сил. Ось чудово! Так. Останню хвилину треба вигравати. Але ми бачимо, поки залишають сили українця, але ні, знаходить все ж таки він. З останніх сил атакує. Зараз в захисті, ну ніякий Майдан, треба працювати, він все пропускає. Заряджений Майдан на удари. Тільки про атаки думає, не думає про захист. І зараз Андрій все ж таки приймає цей розмін. Ось така кінцівка. Ну і чекаємо на офіційне рішення суддів. Дуже видовищний поєдинок, дуже напружений, драматичний, я б сказав. Чекаємо, що там нарахують судді. Непоганий поєдинок і для претендента. Не забуваємо, що це перший для нього 12-раундовий бій. Де ще проти кого? Проти чемпіона світу. Набагато більш досвідченого боксера Андрія Котельника. Насправді непогано виглядав Маркос на прізвисько Ель Чіно, китаєць. Ну, що тут?
Клаус Пітеркою задоволений. В принципі, він задоволений, що чудовий бокс продемонстрували обидва. Хто б не переміг, він залишається у плюсах. В принципі, так діє зараз за принципом Дона Кінга. Бачимо, який удар пропускає у щелепу Андрій. Бачите, під якими кутами завдає удари китайця. Ось цей момент, яким багато разів користався Андрій. Трошки закручував Майдану і одразу завдавав правий у розріз і влучав. Бачимо, яка підтримка і у Маркоса. Багато аргентинців. Ну, зараз дуже важко, особливо мені у ці хвилини, коли не знаєш, кому відуть перемогу, дуже хвилююсь, чесно кажучи. Цікаво ще подивитись на статистику. Ну, в Німеччині, на жаль, немає такої практики, наприклад, як у Америці. Там є CompuBox, така комп'ютерна програма, яка підраховує влучні удари. Ну ось, нарешті судді підрахували. І зараз ми дізнаємось, чи відстоює свій титул чемпіона світу за версією WBA у першій напівсередній вазі Андрій Котельник. Meine Damen und Herren, notiert das offizielle Urteil, wir gehen auf die Punktzettel. We go to the scorecards. We have a split decision. Wir haben ein розділене рішення суддів. Jean-Louis Leclerc, 115, 114 дає Жан-Луї Легланд для українця. Устава Паділа, 115-114 дає Густава Паділа для Майдани. Ну і Пол Томас. 115-114 також здається. Winner by points. Aus der Ukraine Andreas Kotelnik. Ура! Українець Андрій Котельник захищає свій титул чемпіона світу за версією WBA. Віддають перемогу українцю. Дуже важкий бій був насправді, як всі розраховували. Але ми поздоровляємо українця з черговим захистом і чекаємо на його наступні двобої. У всіх українців вітаю з перемогою. Що ж, разом з вами хвилювався В'ячеслав Поночовний. А я нагадую, що це ще не кінець. Залишайтесь на каналі Мегаспорт. На нас ще чекає поєдинок за участю Руслана Чагаєва.